проблем, в принципі, було багато, тому що початок був, як ми розуміємо, 17 лютого. Я сподіваюся, що другий рік вже такого не буде, тому що не тільки ми мали проблеми, а і вболівальники, і футболісти, і організатори. Проблем тут. Але я хочу зауважити, що починаючи з 17 лютого, на протязі 40 днів, тут пройшло десь близько 17-18 подій, я маю на увазі тренування, ігри календарні. І хочу відмітити, зауважити, подякувати своїм працівникам, що наше поле витримало всі навантаження і на завтрашню гру. Я розумію, обіцяю, гарантую, що поле буде в ідеальному стані. Хоча було, ще раз наголошую, дуже багато проблем і непроста була зима, як для полів. Тому-то я і гордий, і чую від футболістів наших постійні вдячні відгуки. І я впевнений, що і надалі наше поле буде одне з найкращих.